Доброго мирного дня вам. Як всім відомо, сьогодні загадково. Добре, знову дають одну безкоштовно. На старті відразу. Це супер. Що у нас ще тут? Ліцензії нема зажим. Ліцензію прибрали. Так само не знаю, як поступати. Маю жем. Можна крутити колесо. Але дерево не повне. Дерево не повне. Це напряму буде впливати на рекорди. Не прокачана навіть основа загадкової, не кажучи вже за саму загадкову. Все буде залежати, основне питання, від рекордів. Від рекордів, які вимагають. Додаткова подія. Ну, рекорди вже початкові. Надкошмарні. Останній рекорд. Так взагалі. За поєдинки приходить. Все-таки дістався до вудки 4 зірки. Між іншим, поєдинки дуже хороша справа тим гравцям, в яких немає посилювачів. Дуже хороша справа. Але дивлюся, майже всі суперники на других локаціях гатили з усіма посилювачами. Як так можна? Гравці, зверніть увагу. В події з поєдинками, наскільки погані призи, а ви зливаєте скільки посилювачів. Дивіться завжди в події, що ви втрачаєте і що ви досягаєте. Можу зрозуміти топових гравців, які ловили з максимальними посилювачами з усіма. Вони купили квиток, як мінімум 4х, і тому їм поскоріше потрібно було закрити ту подію. Вам, в кого нема квитка, ви зливаєте таку максимальну кількість посилювачів. Для чого? Постає питання. І це я маю на увазі не на ті локації, на які була серії були. Ні. Там, де серії, то зрозуміло, потрібно робити серії. Я маю на увазі на інших локаціях. Зустрічав суперників постійно на попередній локації за позавчорашній день. І всі гатять ті посилювачі. Абсолютно нікчемні нагороди. Основне потрібно було забрати це квитки ці. Все, далі можна було не грати. Я вже дотягнув до вудки, як і казав. Але зливати по 1000 посилювачів, щоб дістати оті коробки нещасні, це неправильно. Автомат.
Ну, автомат особливо нічого не змінили. Тут 30 штук вимагають, а там, скоріше за все, 40 вимагають. Як і вимагали. Колесо. Вудка. 5 зірок. Оце вони розщедрились. Але і прокрути набагато дорожче цей раз. В основному завжди крутив за 120. Зараз 225 за 5 прокрутів. Це дуже дорого. Дуже невигідно. Основна подія. Ну, є хоча б 2К. В попередній події, здається, і 2К не було навіть. Попередні події. Нагороди. Попередні нагороди. А колись був час, часто згадую, нам давали вудки на кожну нову приманку. Є сьогодні нова і завжди є вудка на цю в якомусь ящику. Не знаю навіть як робити. Не знаю. Не знаю. Така відносно гарненька. Медалька нам. 3 виклика, турнір, битва. Навіть не знаю. А який рекорд вимагають в основній події? 94. 94. Ну, це відносно такий ще не надто великий. Але відбити затрати не вийде. Напишете, у вас колесо таке ж саме, як і в мене. У мене завжди колесо було, як я вже казав, 120 плюс за 5 прокрутів. Зараз у мене майже вдвічі більше. Блін, га? Великий турнір. Ну, здається, як завжди. Здається, як завжди. Квест цей. Дають нам завдання. Дали нам квитки і цими квитками закрилося повністю. Гадаю, буде і кожного дня так. Будуть давати квитки на проходження одного етапу. Спробувати один раз покрутити, що вийде з цього. Виходить повне Г. Повне Г виходить. Жодної навіть загадкової. Така гра, такі налаштування. Якийсь джекпот випав.
Якийсь випав джекпот. І що сказати? Що сказати? Ще раз? Або перезайти? Перезайду. Перезайду. Так як випав джекпот перлини, то можна ще раз. Але без вудки нема що робити в цій події. Якщо вудки не буде, на вудку я не відчуваю, що вона буде. Кожного разу мимо. В принципі, те, що затратив, те і отримав. Але вудки немає. Вудки немає. Нова. Загадкова. Такі призи. Такі призи. Спробувати ще раз. Давай, вудка. Без тебе нема що робити в події. Навіть загадкові не спасуть. Не хочу. Ні в яку не хоче йти вудка. Наскільки так зрозумів, джекпот мені випав 5 кажема попередній раз. Є 2 джекпота. Жем і вудка. 5 кажема. Можна сказати, це вже непогано. Витрачати на загадкову також помилково. Буде наступна легендарна. Потрібно прокачувати в дереві легендарну. Прокачаю, нехай сила збільшується. Звичайні. Вище 9-го
Не прокачу. Скільки у мене? 33. 33. Раніше вудка загадкова була відносно універсальна. А з якогось часу нам почали давати вудку тільки на одну приманку. Без різниці, яка це загадкова, не загадкова. Ну, це помилково зливати ще раз джем. Це помилково. Головна ціль, як я вже казав, квитки забрати. А вони досить далеко знаходяться. Останні. Дуже далеко. Хоча б відбити. Спробую ще раз. Це ж треба так. Барабан накручений, вудка не випадає. Це ж 100% його вже так накрутили. Наскільки. Навіть інший джекпот випав, а вудка ні. Вудка відносно завжди випадала. При таких затратах, як я зробив, завжди вудка вже випадала. Та й загадкові падають не дуже. Ну, на кінець. На кінець впала вудка. Є надія, відіб'ю трохи джема. Так, це зависла гра, це не я. Це, мабуть, власники гри там похуї від того, що мені випала вудка і гра зависла. Дуже шкода. Не знаю, в чому причина. Зараз у мене, скоріше за все, відберуть вудку. Дуже шкода, коли хтось помирає. Дуже шкода, коли помирають хороші люди. Вибачаюсь, зроблю перерву.